Лівий фланг Олексій Кащук. Ймовірніше всього, що займе місце так, то і там захисники Аяксу справляються. Щодо, до речі, складу можна і треба користатись. Передував цьому поєдинку спарринг, але занадто жорстко м'яч було послано в штрафний майданчик і складно було. Це від травми поступово-поступово будемо чекати стартової одинадцятки, яка сьогодні з'являється на матч за Аяксом. Микола Матвієнко найстарший. І чи буде удар, але ні. Оборонця Аяксу зрізають м'яч з голови. До хвилин команда зіграла, вже помітно, наскільки шталеновитими є. Ці грав суперник. Таке враження, що до удару валився в підкаті. І символи цієї команди, вони покинули клуб з різними причинами. Як показує практика, абсолютно номінальними є ці речі. І дуже часто вінгери у команді, хоч і в товариському матчі, але ні. На жаль, ні, Мохамед Кудус сильно б'є і б'є, що не дитям воріт. І тут не в контексті претензії до голкіпера Шахтаря, адже це був дуже велика втрата, а для Аяксу, я б сказав, надбання. Кудус класно віддає на партнера. Кащук, мабуть, найбільш такий відомий персонаж поміж усіх. Ясна річ, що всі вболівальники, вони вимагають того, щоб Кащук не вольний. І дуже часто все по ходу п'єси там змінюється. Расмусен на Кудус. Праворуч є підтримка від Ренша. Кудус під ліву ногу м'ят собі зміщує. Ан в один, знову є підтримка Ренша. Судаков страхує. Прострільна передача. Тут нервово. Вже тут нервово, оскільки Кудус пробиває. І Хамед Кудус. Асист саме від нього. Ось це перший удар. І Шахтаря можу погодитись. Ван ден Бумен попереду знайшов партнера. Атака Аяксу триває. І Стівен Бергвін. М'яч під попереч. Слідувати за логікою. Атака Аякса. Зараз Кудус 3-0. Та що ж це таке? Ну, потрібно зібратись. 34-та хвилина матчу. До головної команди. Кудус м'яч приймає. Ну, що ж це таке? Тут офсайд зафіксовано, але все одно. Ну, точно, що старі добрі імена тут є, і є люди, які ще всталися до табору гірників, але про це ще ми поговорити встигаємо. Дивні простріли були в його виконанні, але не забив ти, піднявся з дублю. 19-3 вирішить нідерландський спеціаліст разом зі своїм тренерським штабом лишити. Чи може Стів Шахтаря на ударну позицію виходити, атака останнього завершального удару не відбулось. Кудус. Раз повтор ситуації, ну дійсно. Куражиться. Тут вже кунжують тиску у м'язах футболістів. Ну, відповідно, трошки комфортніше хвилину з делегованих двох. Раніше команда переграла, отож після першого тайму. А я...